Фахівці комбінату «Запоріжсталь» групи «Метінвест» на базах підрозділів ЗСУ ремонтують машини для військових. Нещодавно закінчили працювати із МАЗом. Даний автомобіль нам дуже необхідний. Він буде виконувати задачі по поставці паливомастильних матеріалів, продовольчої служби, для екіпіровки військовослужбовців та інших задач, які на нього будуть покладені. На ремонт пішло 2 місяці. Зроблені борта, була ходова частина прицепа зроблена, задіяно багато людей. Дуже складно зараз з запчастинами, але ми знайшли той ресурс і людський, і технічний. І на даний момент встановили цю техніку. Запоріжсталівці займаються і ремонтами КАМАЗів. Військові кажуть, це суттєва допомога. Взагалі техніки мало є, на все пригодиться. Так люди допомагають, і буде все на краще. Загалом за час повномасштабної війни в межах Сталевого фронту Ріната Ахметова передали 1140 машин для військових.